Більше 800 тонн риби у рік та майже 1200 гектарів водного дзеркала. Ірклієвський – розплідник рослиноїдних риб, флагман рибного господарства України. На підприємстві займаються вирощуванням товарної риби, дволіток та рибопосадкового матеріалу. Тобто від ікринки до товарної риби ведуть своє господарство ірклієвці. Про нього дбають 80 професіоналів риболовецької справи. Товстолоби, коропи, білі амури та ще десятки різновидів риб вирощують на підприємстві для відправки не лише по Україні, а й для експорту за кордон. Ось цього інкубаційного цеху і розпочинається шлях риби на обідні столи. В цьому приміщенні відбираємо полові продукти, тобто із самок ікру, із самців молоки. Тут проходить запліднення і інкубація ікри. І вже із цього інкубаційного цеху готовим продуктом виходить личинка. Це рибинка така завбільшки, як ніс у комаря. Кипить робота в інкубаційному цеху з березня по листопад. Саме у цей період з десяток працівників риборозплідника вирощують молоду рибу, якою потім годуватимуть усю країну. Апарати цеху, говорять працівники, тут ще радянські створені, коли розвивалася наука в рибній галузі. Та чимало інновацій, винайдених самими працівниками, які дбають, аби їхнє підприємство залишалося найкращим і в незалежній Україні. В природі рибини розкинутий нерест. Тобто, якщо підходить риба на нерест, одна може однереститися, друга не однереститься. Ми за допомогою уколів добиваємося того, що одночасно риби віддають нам ікру. І оцей штучний процес інкубації, якщо в природі там із цих личинок виживає 1% рибинок, то ми добиваємося 20-21% за рахунок штучного відтворення риб. Хоч процес інкубації штучний, та шкоди ні для великої риби, ні для її потомства немає. Він необхідний для того, аби мінімізувати втрати під час виведення молодняка. Потужність цеху порядка 50 мільйонів екземплярів у рік. Ця потужність цього цеху дозволяє повністю забезпечити наше господарство личинками різних видів риб. І також ми проводимо реалізацію цих личинок іншим господарствам, які займаються рибництвом. Це мальок товстолоба, якому від роду 20 днів. А це вже результат роботи інкубаційного цеху. З личинки розміром у ніс комара виростає такий мальок. З висаджених 3 мільйонів личинок господарству вдається отримати 2 мільйони рибинок. Стільки ж їх зараз плаває у цих ставках. Ці рибини через кілька років стануть стравою на столах не тільки українців, а й мешканців інших країн. Із малькових ставків водні мешканці пливуть до ось таких рибоволовлювачів. Коли ємність наповниться рибою по самі вінця, то тоді рибоводи переправлять її у нове житло. Далі йде на вирощування устави першого порядку, в яких він вирощується до осені, потім обловлюється. І після зимівлі вже заробляється у ставки другого порядку, де він вирощується до 2-літнього. Це йому, це ми його отримали з ікри у квітні місяці. Зараз його десь 100 грам. Крім традиційних для українських річок риб, в Ірклієвському риборозпліднику взялися за розведення водного мешканця з американського континенту родини осетрових. Веслонос, говорять рибаки, одна із останніх селекцій в Україні. Цінне м'ясо, чорна ікра. Це ми вже отримали потомство другий раз в нашому. Ну, наше. Так ми завозили з другого господарства, це вже від наших маток. Живуть ірклієвські веслоноси у майже 3-гектарному ставку. Спеціально для цього виду риб над водоймою повісили білі нитки з прапорцями, аби ті не стали кормом для чайок. Бо маленькі веслоноси – любителі вистрибувати із води. Саме завдяки цьому захисту 20 тисяч осетрових доживуть до товарної реалізації. В Америці, не знаю, там доростає до гігантських розмірів. Ну, в нас 30 кілограм самки. Розвести на своєму підприємстві ірклієвські фахівці хочуть і золотистого карася кої. Його отримали від друзів рибалок. А от спеціалісти місцевого риборозплідника самі вивели новий вид риби. Умільці схрестили дзеркального коропа та звичайного карася. Саме в цьому році спробували таку рибку, вона вийшла. На даний час вона має дуже хороший темп росту, не така вразлива до хвороб, які існують у нас у риб. Взагалі хочемо подивитися, як вона піде в рост і взагалі в процесі вирощування. Якщо це буде цікаво, то ми будемо займатися таким розведенням.
Ірклівський риборозплідник у своєму користуванні має 56 ставків. Найменша водойма у господарстві – 1,5 гектари. А от найбільший ставок сягає більше 500 гектарів. Кожен працівник господарства слідкує за своєю ділянкою. Бригади рибоводи Євгеній Васильович у риборозпліднику працює 10 років. Чоловік разом зі своєю командою піклується про став майже у 250 гектарів. Вирощуємо рибу, ловимо її, реалізуємо. Такі види риб, як короб, тостолоб, білий амур, веслонос, щука, сом, є все. Ну, плани у нас доведені, десь виходимо на 270-280 тонн за рік, в прошлому році. Цьому році, може, буде і більше. Досягти європейського рівня, щоб все було тут красиво, і все було добре, і багато людей було, щоб зарплата була хороша. Працівники Ірклівського розплідника рослиноїдних риб говорять, рибальська справа нелегка і потребує чимало сил, аби виростити рибу. Команда професіоналів постійно робить контрольні облови водних мешканців, перевіряє стан води та корми. На сьогоднішній день середня навожка 247 грам. Це нормально? Це дуже нормальна навожка для такого часу. За тиждень, говорить іхтіопатолог Ірклівського риборозплідника, риба набрала 15 грам. Це хороший результат. Бо саме ці хвостаті у квітні зарибнилися з 40 грамами. Зараз вага одного більше 250. Для того, аби риба добре росла, її щодня годують кормами, які виготовляють у господарстві. Тут же у риборозпліднику є кормовий цех, де готують їжу для лускатих підопічних. Технологи для риб створюють унікальний раціон з кукурудзи, пшениці та макухи. За сезон з травня по вересень риба з'їдає до 3000 тонн такого корму. Треба, щоб вже і риба не пропала, і все було, і в срок все наготовлено було. Бувало і по 40, по 50 тонн сухого комбікорму, по 80 тонн каші виготовляли. За власним проєктом працівники риборозплідника побудували змішувач комбікорму. З цього станка сухий корм стає кашею. За день у цеху грузять 8 машин по 5 тонн цієї каші. Хоча можливості мінізаводу удвічі більші. Даний цех по производству і переробці кормів був построєний десь у 2002-2003 році. Ми його построїли для того, будівля була построєна, а всередині цього цеху поміщений міні-комбікормовий завод, змішувачі, подрібнювачі зерна для того, щоб волі не сухим годувати цю рибу, а таким кормом, який ви бачите на той, що зараз грузиться в машини, потім в даний момент він розвозиться по ставках і нею годуються риби цими компонентами. Пишається зразковим господарством керівництво Чорнобайського району. Говорять, це єдине рибне підприємство, яке працює на Чорнобаївщині, державне. І воно до того ж прибуткове. Це підприємство, яке створене руками практично самого колективу, тому що в кінці 80-х років, коли не було фінансування, це підприємство розпочинало свою роботу з одного маленького ставочка, де була запущена риба, де силами працівників вона була доведена до товарного виду і почалася із одної рибовозки, потім дві, потім три. І так на сьогоднішній день ми дійсно маємо потужне підприємство, де вирощується багато сортів риби, де є повністю замкнутий цикл вирощування. Такі підприємства повинні жити, на ньому повинні працювати саме наші працівники. Ірклівський риборозплідник є одним із підприємств, які соціально орієнтовані. Допомога садикам, допомога школам, допомога лікарні, допомога в утриманні інфраструктури села. І це підприємство по цим питанням є базовим. На досягнутому рибалки Ірклівського підприємства не зупинятимуться. Мають чимало планів, аби завжди бути кращими. Ми працюємо по цим технологіям, які в нас виробилися на протязі багатьох років. Некоторі процеси ми усовершенствуємо, вдосконалюємо, тому що хто не працює, в того немає і помилок. Якщо буде хороша риба, буде хороша реалізація, да, ціна на рибу. В жовтні починається вилов. Я думаю, ті плани, які ми там закладали, да, вони будуть виконані. Ну, а ці плани на прошлогодні, ну, для сравнення з прошлим годом,
вони повинні однозначно бути не нижче прошлих годів. Можливості ірклівського підприємства, говорять працівники риборозплідника, безмежні. Запевняють, можуть зарибнити Кременчуцьке водосховище повністю. Утім, не вистачає підтримки держави. За рахунок того, щоб наше підприємство заробляло б це водосховище і випускало водосховище 5 мільйонів екземплярів, вже через 5 років з водосховища могло б виловлювати стільки нашої риби 12 тисяч тонн. На сьогоднішній день виловлюється тільки всього-навсього 2 тисячі тонн риби. Це, по-перше, заробляли б ми рибами далекосхідного комплексу, вони є з біологічними меліораторами. Це було б і очищення Кременчуцького водосховища, не затрачаючи якихось додаткових механічних зусиль і, звичайно, коштів додаткових. І є цінним біологічним продуктом. Тобто забезпечували рибою як і Україну, як і цей. Тобто при такій кількості вилову навколо водосховища можна було будувати переробні рибопромислові підприємства, а це додаткові робочі місця, додаткові надходження в бюджет країни.